Ну, ось бачите, вже ягода наливається. Через 7 днів, думаю, буде перший збір, перший урожай. Ось подивимося на інший кущ, бачимо розмір ягоди. Зараз якраз і працюємо над тим. У нас ягодки вже є зелені, деякі цвітуть. Ірина Плотюк вчителює у школі та вирощує полуницю. Жінка розповідає, разом із сім'єю працює на 4 гектарах поля. Зараз готується до збору першого врожаю. Ірина каже, у травні прополюють та підживлюють рослини, щоб не було шкідників. Зараз у нас йде підживляння полуниці. Тобто, ви бачите, що вона посаджена на плівці, і тому треба поливати, частіший полив. Ну, вологу потрібно контролювати, у нас є спеціальний прилад, який контролює це волога. А так, взимку очищають ряди полуниці від старого листя. На цих полях вирощують полуницю 4 роки, розповідає жінка. Сорти в нас ранні – це Хоней, Вайбренд, середній ранній сорт – це Азія і пізній сорт – Зенгана. Клімат у нас зазвичай хороший. Одне є, але у нас на Кременеччині, особливо Почаївщина, вирощує досить великі площі полуниці. Буває часом і з бутом різні нюанси бувають. Полуницю збиратимуть із середини травня до кінця липня, розповідає Ірина Платюк. Щоб отримати хороший урожай, ми ще це робимо в середині серпня, тому що закладка полуниці, весь урожай, закладка квітконосів відбувається в середині серпня. А на даному часі ми тільки працюємо на розмір ягоди і на смак ягоди. За словами Ірини Плетюк, визначити, чи буде ягода солодкою, можна за допомогою хвостика на полуниці. Коли біля ягоди хвостик доверху йде, полуниця надто солодка, можна навіть не пробувати. Коли хвостик опущений донизу, оці зелені хвостики, це полуниця буде кислувата. Ірина каже, далі хочуть облаштувати теплиці для вирощування полуниці. Працювати з полуницею, звичайно, важко, але працюємо всі сім'єю, допомагають сусіди. В цей нелегкий час ми працюємо всі гуртом, командою, можна сказати. І дякуючи нашим Збройним силам, які нас захищають, ми маємо змогу працювати на нашій землі. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.